Володимире Олександровичу, ми ще раз вас вітаємо. От, ми вас бачимо. І приступайте. Я одне слово хочу там почути. Воно велсайт, я вам сразу підказую. Діджитал називається. Тобто, чекаємо вас. Так, дякую, шановний Андрій Анатолійовичу. Щирі вітання ще раз усім учасникам 5-ї київської конференції NewFolk. Для нашого університету Полтавська політехніка є надзвичайно важливим бути партнером цієї вагомої для усієї нафтогазової галузі події. І добре, що організатори забезпечили можливість дистанційної участі. Я ще раз щиро дякую пану Закревському за таку унікальну можливість. Ми не порушуємо традиції і щорічно беремо участь у даній конференції. Я хотів би відмітити, що в вересні на попередньому форумі я зупинявся про деякі перспективи розвитку нашого університету, і не дивлячись на карантинні обмеження, в нашому університеті відбулося чимало цікавих подій, і мені про це хотілося б з вами сьогодні поділитися, шановні друзі і колеги. Отже, я нагадаю, що у вересні цього року на форумі у Полтаві я презентував в університеті новий навчально-виробничий центр під керівництвом Петра Сергійовича Голуба, який має вже багаторічний досвід проведення науково-дослідницьких робіт. До складу центру увійшли лабораторія бурових розчинів і промивальних рідин, лабораторія хімії, навчально-науковий полігон нафти і газу, і створення такого центру нам дає можливість виконувати на замовлення підприємств дослідження газу, нафти, конденсату, нафтопродуктів, поверхневих, ґрунтових і пластикових вод та розсолів. Я попрошу слайд наступний переключити, бо ми зупинилися так. Це щойно я сказав. Прошу наступний слайд. Отже, за 2 місяці функціонування навчально-виробничого центру було здійснено внутрішній аудит наявних лабораторій. Ми зробили перевірку обладнання та матеріалів. Виконується робота з метрологічної перевірки приладів для проведення дослідів та підготовка до державної сертифікації даної лабораторії. Проводиться робота з комплектації нафтогазової та аналітичної лабораторії. Для успішної реалізації видобувного процесу центр вже готовий надавати бізнесу якісні послуги та здійснювати наукові дослідження. Я на цьому наголошую. У перспективі в нас є створення єдиної лабораторної бази для якісного виконання замовлень від виробництва і участі у тендерній діяльності, а також використання бази з метою навчання аспірантів та здійснення науково-дослідницької роботи. Прошу наступний зараз хвилиночку, да. Навчально-виробничий центр разом із кафедрою нафтогазової інженерії і кафедрою технології будівництва вже розпочав спільну діяльність з реалізації досліджень за такими важливими темами. Це перше, розробка технології для реалізації для видобування важковидобувних вуглеводнів, упровадження у виробництво технологій видобутку шляхом низькотемпературного крекінгу, розробка технології використання бурових розчинів та шламів для виготовлення будівельних матеріалів, конструкцій та виробів або безпечної утилізації. Зазначені теми є актуальними та перспективними в сучасних реаліях видобутку вуглеводнів. Тому хочу запропонувати представникам бізнесу долучитися до масштабного процесу наукових досліджень. Навчально-виробничий центр активно реалізує програму по наданню послуг об'єднаним територіальним громадам Полтавської області, пов'язаних із використанням вимог природоохоронного та санітарного законодавства. Відповідно до положень закону України про органи місцевого самоврядування, і ми вже маємо перші замовлення. Прошу наступний слайд. В університеті розпочато масштабну роботу з реконструкції та модернізації навчально-наукового полігону. Шановні колеги, наступний слайд, будь ласка, переключіть. Дякую. Це надзвичайно важливий для нас об'єкт, він є унікальним. І саме з нього ми колись розпочинали підготовку інженерів-нафтовиків, і зараз прийшов час вдихнути в нього нове життя, зробити так званий апгрейд. Можливості полігону дозволяють підвищити рівень
та якість підготовки студентів, особливо зараз, під час карантину, адже об'єкт знаходиться на відкритому просторі і дозволяє проводити заняття у безпечних умовах. Реновація полігону відбувається у тісній співпраці із бізнесом. І я, користуючись нагодою, висловлюю щиру подяку директору ГПУ «Полтавагазвидобування» Андрію Місьонову за надання необхідного технологічного обладнання для відновлення функціонування полігону. Для забезпечення автоматизованої системи управління технологією виробництва на полігоні за допомогою приватного підприємства «Інфотехпром» було здійснено оновлення програмного комплексу. Фактично, це аналог пункту управління промислом, і наші студенти тепер можуть набути практичних навичок керування процесом видобутку вуглеводнів в стінах університету. На основі сучасного програмного забезпечення облаштовано автоматизоване робоче місце оператора нафтогазового комплексу. Будь ласка, наступний слайд я попрошу. У сучасних умовах традиційні форми і засоби навчання набувають нового змісту. У нашому структурному підрозділі коледжі нафти і газу, ще один слайд вперед, будь ласка, коледжі нафти і газу, докладається також багато зусиль, щоб оновлювати і осучаснювати ті важливі об'єкти, які були створені фактично з часу заснування коледжу. Так, протягом 40 років функціонує геологічний музей. Можливо, хтось знав, а хтось ні, то я хотів проінформувати. Геологічний музей Полтавського коледжу нафти і газу. З упевненістю його можна назвати нестандартним навчальним об'єктом та потужним засобом формування професійної компетентності майбутніх фахівців. Він має систематизовану колекцію основних видів гірських порід, руд та мінералів. Його фонди налічують понад 3 тисячі зразків. У музеї проводяться навчальні заняття з мінералогії, петрографії та палеонтології для студентів коледжу та університету, екскурсії для школярів Полтави та Полтавської області. Тому однією з ефективних форм підвищення якості підготовки майбутніх фахівців та освітнього процесу в цілому є створення діючих моделей нафтогазового обладнання. Такий підхід ще з 70-х років успішно реалізовується в коледжі нафти і газу, і просто зараз суттєво було осучаснено методи виготовлення макетів, активно використовуються засоби 3D-моделювання та 3D-друку принтеру. Я дякую компанії «Факторіал» за спонсорську допомогу. Так. Далі. Ще один важливий аспект, і ми зараз бачимо на слайді, ще це спільний з бізнесом проєкт, який стрімко набирає оберти. Це відкритий півроку тому разом з компанією Wellside Digital тренінговий центр. За цей короткий час тренінговий центр не лише отримав сертифікат IWCF, а й розпочав сертифікацію фахівців нафтогазової галузі. У тренінг-центрі Wellside Digital використовуються тільки сучасні прилади візуалізації та програмне забезпечення для навчання. Wellside Digital оснащений єдиний в Україні тренажером-симулятором Drill 750 виробництва 2020 року британської компанії Drill Systems. Drill 750 використовується для навчання в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, Великобританія, Об'єднані Арабські Емірати. Також в центрі встановлений Drill 7 Educator, де це надсучасний інструмент навчання, буріння та управління свердловиною, який спеціально розроблений для проведення занять в аудиторії. На моніторингах Drill 7 Educator відтворюються процеси, які одночасно відбуваються з наземним обладнанням та у свердловині під час проведення бурових робіт. Це дає можливість побачити і чітко зрозуміти свої дії під час різних операцій, їх наслідки для свердловини. Drill 750 та Drill 7 Educator повністю відповідають стандартам навчання і сертифікації в області буріння та контролю свердловини, встановленими IWCF. International Well Control Forum, Міжнародний форум з управління свердловинами та Міжнародну асоціацію бурових підрядників. Сертифікат міжнародного зразка, який отримують кандидати програми
IWCF визнається у всьому світі. Здобутий сертифікат відкриває перед фахівцями масштабні перспективи. Для теоретичного навчання використовуються лише ліцензовані матеріали. Основна програма IWCF розподіляється за двома напрямками. Це управління свердловиною під час буріння і друге – це управління свердловиною при проведенні поточного та капітального ремонту. Програми розділені на два рівні – від другого до четвертого. У жовтні цього року, от тільки щойно, для супервайзерів був проведений навчальний курс четвертого рівня за програмою управління свердловиною під час буріння з успішним отриманням сертифікатів IWCF. 23 листопада стартує вже наступна група. Але є ключовий момент. Наш пріоритет – це якість навчання, а не проста видача сертифікату, бо були кумедні ситуації. Не буду зараз витрачати цінний час Андрія Закревського, додатково проінформую, хотів сказати, в кулуарах. Переконаний, що керівники компаній це оцінять, бо вкладаючи кошти у навчання персоналу, ви отримуєте від працівника не лише на сертифікат, а і очікуєте не тільки сертифікат, а й на отримання необхідних знань. Адже ціна помилок персоналу коштує дуже дорого. Тому з самого початку ми з компанією WellSite орієнтуємося саме на якість. І я хочу підкреслити, що усі проєкти, які реалізуються в університеті спільно з бізнесом, працюють. І ми завжди готові прозвітувати про ефективність використання інвестицій, вкладених бізнесом в університет. У підсумку свого виступу я ще раз хочу наголосити, що наш університет як сучасний, потужний інноваційний центр системно реалізує стратегію співпраці освіти, науки і бізнесу і готовий до реалізації спільних проєктів будь-якого рівня складності. Ну і на завершення ще раз хочу анонсувати надзвичайно важливу подію в житті університету – це 90-річчя Полтавської політехніки, яке буде відзначатися на державному рівні, адже Верховна Рада України включила цю дату до переліку пам'ятних дат та ювілеїв відповідною постановою затверджено. Так, і я, користуючись нагодою, запрошую усіх долучитися до святкування. Головна подія планується відбутися 17 грудня, і усі наші партнери, учасники конференції, наші друзі обов'язково отримують персональні запрошення. Я дякую за увагу. Дякую. Вибачаюсь, Андрію Закревський, що трошки довго, але це надзвичайно важлива інформація, особливо про перші курси компанії WellSite Digital із отриманням сертифікатів за версією IWCF. Дякую, колеги, за увагу. І запрошую до співпраці. Дякую. Колеги, привітаємо Володимира Олександровича.